Обережно. Кусочок. Обережно. Обережно бери. Роксі, сидіти. Обережно. Ой, упав там один. Упав. А чи буде кіт їсти м'ясо? Ви спрашували. Котик, будеш м'ясо? Ей, не забирайте! Так ж некрасиво, негарно. На, котик, м'ясо. О, котик м'ясо не хоче, да? Роксі хоче м'ясо. Обережно. Обережно. Тор буде м'ясо. Кот взяв і йшов. Отак він їсть нас м'ясо. Амур! Недовольний кіт. Зроби круг, Тор. Сидіте. Чекай. Роксі до мене. Тор чекає. Роксі, сидіти. Роксі, лапу. Роксі, теж круг. Молодець. Достанеш, танцюриха? Давай, доставай. Так, Тор, а чого ти підійшов? Ану назад. Ти непослушний чи що? Я тобі казав сидіти. Сидіти. Роксі до мене. Роксі достає. Молодець. Ой. Тепер ти йди сюди. Давай, давай, можна. Все. Підемо гулять? Гулять підемо? Пішли.